Друзі, привіт! Попросили мене зазняти відео такого навчального характеру, як заточується фучик, кутова стамеска. Фучик, вона ж кутова стамеска, ну я називаю це фучиком. Знаю, в інтернеті шириться така назва кутова стамеска, ну я буду називатися фучиком, так що, щоб ви розуміли. І так склалося, що добре так склалося, в принципі, для мене. У мене всі фучики гострі. Ну, є там декілька менших, більших. От. І порився я, знайшов, ну, згадав собі, що в мене є от такі ще фучики, без ручок, то ще старих запасів, то ще зі старі 65G, з часів навчання, напевно. От. І тут досить вони непогані, досить гарна геометрія. Як покаже потім в подальшому, я буду на то звертати увагу. Ну, зараз не про то. Все поступово буде. От. І заодно рішив, склаю заготовочку тут горіхова. Заодно покажу, як я роблю ручки. І відповідно потім заточимо разом з вами стамеску. Навчимося точити фучик. Скажу зразу, що не легко точити фучик. Мені не завжди вдається. Моя рекомендація, в принципі, вчитися новачкам, вчитися на звичайних стамесках, на плоских, на півкруглих. От. А фучик вже так, як то кажуть, останній час. Я сам до останнього моменту, ну десь пам'ятаю, різав, я десь уникав фучика, старався без фучика щось робити, ну але так чи інакше він реально в багатьох випадках допомагає, стає помічним. Так що це дивимося уважно, як ми будемо це все робити. Ось складається заготовка, знімлю цей клей, залишок. Я, як правило, що роблю? Ріжу його в торець, ну тобто в довжину ручку, потім заганяю стамеску, ставлю на клей, вона там сохне, а тоді вже зі стамескою я вивожу ручку, ну граньки тут будуть, вивожу ручку саму під цю стамеску. Звичайно, якщо робити там в масштабах більших, то напевно краще зразу ж стамески торцувати, обганяти в форму. Ось покажу, яка форма буде приблизно. От форма буде приблизно така, звичайна, проста, з грубшого до тоншого і з кілька гранів не гострих. От так. Ще доторцану. Довжиною ручку буду робити. Це трошки довга. Тут на 14 см. Ну, скажімо так, може бути трошки і довша з запасом. Тут на скільки поміститься? Тут по 13. Ну, непогано. Непогано. Можна по 13 см рубанути. Йду я різану. Не повернуся. Так, ну що, торцану я на три частини. Заготовку. Тут получиться у нас получається по 13. Проводжу діагональ. Тут буде одна залишкова ручка, нехай буде. Думаю, настільки. Сама стамеска має 14 см, ну і це клюкар за 13,5. Тут показано вже зігнано, скільки ми будемо. Думаю, тут на 4. На 4 см можна сміло заганяти. Так само, як і тут. Тут можна і на 4,5. Тут виходить якраз прямо по склейці. Ну, здається, ще це тільки о. Мені здається, що це тільки для, на користь, на ручку, коли вона склеєна, іменно це буде сверлитися. Ну, в мене таке враження, я так випадково, в принципі, дійшов до того. От. Я просто оці стукаю, гримаю і нічого. Ну що, поїхали далі. Підбираю сверло. Підбираю сверло.
Отак прокручую ще трошки. Я розумію, що тут треба десь менше трохи. Тут показує. Ну, п'ятерку, 5 плюс. Сверла. От. Можна навіть взяти четверку. Можна взяти четверку. Ну, напевно. У мене 5 плюс. Тут вже 6. Ну, візьмем 5 плюс. Засверлимося. Можливо, це краще робити на станку. Ну, в мене станка сверлиного немає. І через штатив не охота настроювати. От. Я, в принципі, так. Легенько. Потім. Тож дуже не треба, ну, воно має заходити тісно, якби, але дуже не треба, щоб не дуже тісно, бо як буде заходити, забиватися, вона може лопнути. І забивати взагалі не треба дуже сильно по стамесі. Воно має таке, що так заходити. Ну, от бачив, поки що добрий той варіант. Візьмем, де то у нас буде, 4, десь от сюди. Дуже важливо, щоб стамеска. Трошки треба засверлити. Ну, б'є 4. Є 4, я перевіряю глибину і, в принципі, я буду розуміти, що так же само я відмічаю на своєму фучику, на стамесці, де в мене 4 см, я буду розуміти, наскільки вона зайшла в глибину. Бо коли вона, ну, дуже важливо, що вона іменно вперлася вже в своє, на своє місце, застопорила, так? Шукаю оптимальну позицію. Також вона має бути рівна така лінія. І тут також не дуже криво. Ну, я бачу тут ще 10 сантиметрів. Я думаю, що я це доб'ю. От, і можна, намічаю, як вона в мене стоїть. Я десь вибрав оптимальну позицію. І буду наносити туди клей. Беру я звичайне пиво. От. І туди напічкую клеєм. Нафаршировую клеєм, скажімо так. Так, дивлюся, де там я намітив. Де мої мітки. Так, воно намити. Ще треба трошки клею. Треба трошки так в міру, як також на відчуття. Але щоб не було мало. Ліпше хай буде трошки більше. Клей зробить йому таку фішку. Ну, в смислі, клей його обгорне, той хвостовик. І все буде люкс.
Бачу, вже виходить. Бачу, якраз вже так залишки забираємо. Навіть якщо є десь чуть-чуть нерівність, дуже важливо, щоб була тут горизонталь і тут, щоб не було відхилень. А так остальне, в принципі, доведеться вже рубанушком. От бачу, що є в мене хід 5 мм, десь 3 мм. Ставлю палець от сюди, між заліском і заготовкою для ручки, і відчуваю, наскільки вона буде йти. О, зайшло. Все, вперлося. Це наш фініш. От таким чином я його і залишу. Сохнути. Хай він отак стоїть. Ні в якому разі не так. Тому що він може витикати клей. От він є там. Да? От так. Хай сохне. Ставимо збоку. І така сама маніпуляція зараз проведеться з цим фучиком. Фучик Плюкарза. Ну, я спеціально тут лишаю, щоб, ну, типу, що воно прокручується, я відчуваю, в яку сторону в мене йде наклон, щоб зловити. Знаєте, така звичка, я такі так всі ручки практично робив на вісу. То неправильна звичка, ну, але я так вже звик і я так роблю. І мені пристосовувати зараз якесь обладнання для того, щоб 200 мески загнати, ну, зробити, ну, не дуже хочеться. От. Так воно, міряю, є стільки, ну, от воно якраз сюди, значить. Відмічаю собі, щоб я розумів, доки воно буде прийти вже йти. Воно зараз зайшло, чуємо. Треба розсверлити. Тут ще оправдовує той метод. В такому ручному режимі, що оправдовує його, бо, ну, хвостовик не є ідеальний, він є отакий. Тобто так повторюю, ну, якийсь там такий всякий. От. І треба десь розсверлити, десь розвіляти, бо другим сверлом досить більше, і воно вже буде взагалі болтатися. І шукаю оптимальну позицію. Дивіться, ота. Навіть зразу намічу. Буде нас сюди і сюди. О. Так, бачу, ще сантиметр. Ну тут дуже не постукаєш, як оцей, бо відповідно зараз можна лопнути. О! О, це мені подобається. Я відчув, як воно там собі зайшло. Ну, знову намазую клей. Дуже не треба стукати. От таким різким ударом вона поступово ще заходить. Стукати не тут не бажано. Просто елементарно лопнуть. Це я вам гарантую, це вже пройдено. Пройдений етап. Різким ударом.
І я бачу, що вона вже зайшла. Ну так. Хай сохне. Маємо такі дві заготовки. На ваших очах тільки що ми запресували. І відповідно вона тут не треба витирати цей клей. Наоборот, його отако трошки тут розмазати, він дає ще таку, ще скритий такий момент, не знаю, що ви знали і мали на увазі, коли торець промазаний. Коли торець промазаний клеєм, він менше колиться. От вам іще один момент. Для того, щоб не застосовувати кільця, а просто трохи промазати ще його клеєм. Ну от так. Хай сохне. А я тим часом схожу пообідаю. І вам смачного обіда, хто обідає. Зустрінемося після обіда. Ну що, висох клей. Буду тепер формувати ручку. Ну, зараз я йду проти блоком. В принципі, треба гостре залізко на рубанку, щоб було. Якщо ви так хочете зробити. Ну, отак. Зараз доведуть остальне на шліфмашинці. Ну, от такі ручки. Зараз чуть доведу ще наждачкою в ручному режимі. І оце. Це робочий матеріал. Ну, от наждачкою на поролоні. 240-ка. Я, як то кажуть, завуальовую грані, нівелюю трошки їх, щоб вони не так напрягали руку, але одночасно були. Ну що, ручки зробили, гайда, заточувати, пішли. Так, ну що для заточки треба? Для заточки треба водичку, для того, щоб охолоджувати.
Ну, моторчик, камінчик якийсь, ну, я не знаю, такий абразив. Почнемо з цієї плоскої, прямої, з цієї мески. Спочатку треба сформувати отут площину, потім фаску. Фаску, ну, прийнято 1 до 3. Ну, я не знаю, я так на відчуття, завжди гостро. Ніколи я не міряв фаски. От. Ну, не знаю, правильно, неправильно, але ну, я навчився так точити. Скажімо, візьмемо, має 1,5 мм, значить фаска скільки буде? 4,5. Так. Ну, сюди десь фаску. Ну, вона так і виходить. Так і буде десь. Виключив моторчика. Включаємо розетку. Тут важливо для фучика, в першу чергу, от коли беремо, сточуємо площину, і треба бачити, це якби показник. От внутрішня геометрія саме важливіше. Тут не так важливо, а саме важливіше це внутрішня геометрія. Щоб був чітко кут. Як ми бачимо, тут є чітко кут, от, добре зроблено. Ну, от беру я таку, я в мене така паперова наждачка, 150-ка, як вона вже так трошки спрацьована. Ще трошечки її знівелюю, щоб не було. Також до того підходжу по-простому, там нічого так дуже не підбираю, там такі, ну, таке, таке чи таке. І тут проходжу по ці площини трошечки, якби вичищаю. Ну, отак фаска та має йти рівномірна. От я знімаю. З одної сторони війду там трошки. І потім другу сторону таку саму фаску. От робиться. Потім я ще тут знімлю, бо тут вона також немає геометрії. Ну така вона. Ці грані такі знівельовані, треба їх трошки вивести прямішими. Thank you.
так зняв відносно цієї геометрії. Ну так приблизно, щоб було, були кути. От поки що так, починає формувати кромку. Я спеціально не буду нічого заміряти, роблю так на око, як то кажуть, так? От, а потім поміряю, що в мене там вийде, яка фаска. От. Точачи, допустимо, вже другу, так поступово, спочатку одну трохи, не повністю вивожу, потім другу. І так расту. Коли я підвожу цю фаску, ну, тобто протилежно, я завжди співставляю оцю паралельність і товщину туди, яка залишається. Тобто, який нажим більше робити. Ну кажу, це все треба практика. Максимум, що я можу отак детально показати і розказати, як я то роблю, як можна це зробити. Ну що, отак я сформував, вже така кромочка, ну доходжу, от вже чіпляю внутрішню. От. І залишаю то вже на ручну обробку. Зараз треба ще зняти оцю, отак як це, от тут треба ще зняти. Ось покажу як. Оце сам кутик, якби.
Ну що, от поки що так. От, треба ще зняти якби тут, бо тут якби все заокруглено, да? Поки що так. Зараз я вивожу ще вручну на бруску, так? Ну, а потім побачимо, може ще треба буде десь підвести. У мене тут наклеєна наждачка. Скажімо так, більш-менш, я так, в принципі, навіть не знаю якоїсь зернистості. У таких методом відчуттів, так, я оприділяв, яку мені треба сюди зернистість. І ловлю цей кут. Ловлю цей кут і тяну. Дуже важливо під певним кутом тримати. Під одним. Нічого тут такого складного нема. Але одночасно і є. Навіть для мене це не конче приємна процедура. От. Видно, що вже така. Ну, грань така тонка-тонка. Ну і тут ще трошки так, також. Видно, що ще чуть-чуть треба на камені. От. І з внутрішньої сторони тепер. Взагалі успіх заточки залежить від того, яка, наскільки якісно зроблена внутрішня сторона. Якщо вона без раковин, якщо вона має чітку геометрію, то в принципі, загострити не є проблема.
Ну, якщо вона, внутрішня сторона з раковинами і деформована десь, що часто буває, що в мене таких достатня кількість стенесок. Якщо внутрішня сторона не добра, то ну, немає сенсу мучити. От. А якщо внутрішня сторона якісно зроблена, ну, гладка площина, то є всі шанси наточити так, як треба. Трошки водички. Тут вже мілкіша така вже спрацьована. Бачу, вже робиться такий заусинець. Це якраз показник, що вже підходимо до фінішу. Знову ж таки, ці всі мають сходитися в одну точку. Ці лінії, грані, от вони на цю гостроту мають виходити. Буває таке, що навіть після войлока ще приходиться десь на камінчику доводити. Бо... зразу не все видно. Сторону. По площинам проходжу. Вон вже заусинець такий зробився. Ще чуть-чуть тут, і, я думаю, варто вже підтягувати. На войлоку. Іду по мої руки. Ну що, руки помив. Давайте перенесемося на войлок. Трошки більше світла. Є. Ну що, спробуємо підтягнути. Так само бажано охолоджувати, бо також войлок нагріває, а при нагріванні відпускається така ріжуча кромка.
ніби підтягнув. Візьму. Візьму спеціально вільховий брусок для чистоти експерименту, скажімо так, бо чистоти середній вільха. Думаю, що буде правильно. Ну, попробуємо. Як воно ріже. Чи не ріже. Ну, от вам результат. От вам і результат. То при тому, в принципі, світло трошки. Ну от вам і результат. Я довольний. Ну, скажу до слова, в принципі, досить файна якісна стамеска мені попалася. Ну, як бачили, це була свіжа, ще вона ні разу не точилася. Я результатом довольний. Що тут сказати? Буває таке, що не виходить з першого разу. Приходиться ще йти на камінь. Ну, там, що це? Лишився пастовою, лишилася. Приходиться ще рести на камінь. І доводити. Ну, досить якісно зроблено. Видно геометрія, яка там чітка. От на що треба звертати увагу. От внутрішня геометрія. Внутрішня геометрія. Якщо вона є правильна, вдасться заточити точно фучик. Якщо вона є неправильна, з раковинами і плаваннями такими, то нема сенсу її точити, мучитися. От. Ну, от така історія. Ну, ще щодо войлока, можливо, як підтягувати. У мене такий моторчик, він досить... Тут є такий момент, я тут колись прорізав. От тут я, якщо бачили, я підправляв, тут так підправляв, так підправляв, а тут є мені такий проріз, де заходить туди фучик. От. І дуже треба легенько, щоб на відчуття, але необхідно. Ну, можна собі прорізати, там, скажімо, ножиком, я не пам'ятаю, що я прорізав, акуратно. Тут дуже, ну, дуже акуратно треба. І туди на пастигоя, і тоді воно підтягує. Ну що, я вважаю, ну цього, цю клюкарзу вже показувати не буду, лишу на закуску. От. Вважаю, що, напевно, так і залишу, поки що хай буде, мені зараз не потрібно. Можливо, ще треба буде продемонструвати заточку комусь вживу. Ну, оце так заточилися стамески. Ну, бачу, трохи водички натекло на ручки свіжі. Потемніло. Ну нічого. Ну, обробляти я не дуже люблю якимось маслом чи воском чи ще чимось. А брош вони такі натуральні. Беруть, як то кажуть, під. Як то, руки відполірують. От доказ. От доказ. Ну що, на тому закінчу. Результат. Ну, ще чуть-чуть підтяну. Після кількох прорізів ще можна підтягнути разок.
Ну, от така стамеска. Кажуть, от. Відбулася реінкарнація. Був кусок залізячки, стала. Ну от. То я беру проти волокон. То вільха. Ну, в принципі, можу взяти. Ну, давайте так. Візьму ще дуб. Так. По-іншому. Знайшов бук, кусок бука. Також тверде. Нам липу. Видно, так? Липа. Супер-пупер. Екстра-клас. І бук. Проти волоку. Турець. Будь ласка. Ну, це вже, звісно, небезпечно. Але йде. Після бука знову липу. Добре, самі бачили, не буду хвалити чи перехвалювати, отака заточка відбулася. Що? Кому було цікаво, пишіть, ставте лайки, діліться з друзями, можливо, це комусь буде, ну, комусь допоможе. От. Ну, підписуємося на канал і слідкуємо далі. Всім до зустрічі, зустрінемося. Так, забув. Забув поміряти, яка в мене вийшла фаска. Тут трошечки так знівелювалася, грубо кажучи. Ну, але... Ну, десь така вона, так? Ну, от вона. І що у нас виходить? 3,5. Так, 1.5 мм. Якщо в 3, то буде 4,5. Ну, в принципі, так. Майже в ті параметри. Так що отак, майже попав.